свято вас! Дякую! Це ж по-модньому, по-французькому. Я ж на праздник прийшла, чи що? А як же? У нас була цікава прем'єра за Фаренгейт 451, 451 градус за Фаренгейтом. Потім у нас були нові вистави українського плану. Це було повернення придурки Петра Яценка та вечірній мед Костя Москальця. Тобі ж ми багато зробили, багато зіграли, а зараз працюємо дуже плідно над Германом Гессе, «Степовий вовк», до речі, і ці шановні пани і пані також приймають участь і у цій виставі. А ще ж багато приїздять до нас акторів. Яда Роговцева, актори були з Москви, з Пітеру, і Євген, знаєте Євгена? Він завжди так всі, ну, всі його полюбляють. А скільки дівчаток, ви ж добре казав, скільки дівчаток за 25 років перебуло в нашому театрі? Так, так. Ого! Журналістів. Журналістів, так.